Сьогодні росіяни вдарили по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою. Йдеться про ракету середньої дальності РС-26 «Рубіж», заявили в повітряних силах. Що це за зброя та чи може українська протиповітряна оборона її збивати, та перша реакція Заходу? Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. Зранку 21 листопада армія-агресорки РФ здійснила удар по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою. Повітряні сили деталі не повідомили. Втім, це була нова ракета. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей. І як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети. І шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики – швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя. Коли люди просто мають гідність. Коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватися з його рук. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, що внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю Центру реабілітації осіб з інвалідністю. Інформацію про загиблих та постраждалих наразі немає. Росія запустила цю ракету з полігону Капустин-Яр Астраханської області. Полігон був створений у 1946 році для випробувань перших радянських балістичних ракет. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат відреагував на удар російською міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру. Про все, що летіло, в тому числі із Капустиного Яру, куди летіло, що вдалося і що не вдалося збити, написано на офіційних сторінках повітряних сил. Більше інформації чи якихось деталей від повітряних сил щодо ранішньої атаки наразі не передбачається. Прошу віднести з розумінням, написав Ігнат. На Заході поки що не підтверджують, що Росія використала саме цю ракету для удару по Україні. Про це сказав IBC News західний чиновник. За його словами, атака на Дніпро, ймовірно, була здійснена з використанням звичайної балістичної ракети. Якщо Росія все ж таки запускала міжконтинентальну балістичну ракету по Україні, то, на думку військового аналітика Малгольма Девіса з Австралійського інституту стратегічної політики, це був сигнал країнам Заходу. Очевидно, що росіяни в даному випадку зняли ядерні боєголовки з ракети та запустили її або як інтерну ракету без будь-яких компонентів, або, можливо, з якоюсь звичайною боєголовкою. Вони намагаються надіслати повідомлення, вони намагаються сказати Заходу: послухайте, використання цих ваших ракет, Storm Shadow і Атакамс, можливо, кидає виклик найважливішим інтересам Росії. І тому вони намагаються залякати нас, сказав він CNN. Він наголосив, важливо, щоб Україна та її західні союзники не відступили. Якщо це дійсно сигнал Заходу відступити і прихована ядерна погроза, то якщо ми відступимо, росіяни робитимуть це знову і знову, і знову і знову, констатував Девіс. Підставний генерал-майор Сполучених Штатів Америки Марк Маккарлі водночас вважає, що удар Росії по Дніпру міг бути попередженням, що вона може дістати і до Києва. Росія спочатку вдарила по Дніпру в якості заяви, яка передбачає, що якщо Україна не відмовиться від використання, скажімо, нещодавних поставлених США Атакамс і Шторм Шедоу з Великобританії, то Росія застосує ту саму міжконтинентальну балістичну ракету більшої дальності і вдарить по Києву, сказав він CNN. РС-26 «Рубіж» – міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності, яка може доставляти в тому числі і ядерні заряди. В Росії її почали розробляти всередині 2000-х років на основі подібної радянської ракети «Піонер». Розробником ракети є Московський інститут теплотехніки, який займався і декілька іншими ракетами такого класу, наприклад, Тополем. Виробляє «Рубіж» той самий завод, що і балістичні ракети «Іскандер» – Воткінський. Більшість технічних характеристик РС-26 «Рубіж» невідомі, окрім того, що її вага становить до 50 тонн, дальність польоту до 6000 кілометрів і що вона оснащена 4 бойовими блоками потужністю 0,3 мегатонни кожен, пише видання Defense Express. Перший тестовий пуск цієї ракети відбувся у 2011 році, у 2018-му її мали поставити на озброєння армії РФ. Проте згодом начебто змінили дату на 2027 рік. Тобто можна припустити, вона знаходиться все ще у розробці. Однак, як аналізує Defense Express, росіяни зможуть більш-менш швидко налагодити її серійне виробництво. За декілька днів до пострілу рубежем по Дніпру заявлялося, що Росія планує зробити черговий тестовий пуск цієї ракети з полігону Капустин-Яр в Астраханській області. Проте, якщо дані про обстріл Дніпра саме цією ракетою офіційно підтвердяться, замість тестового пуску армія Російської Федерації вирішила здійснити бойовий. Колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко пояснює, що рубіж може долетіти, наприклад, до Києва за 8-10 хвилин. Ця ракета вміє маневрувати, що ускладнює її збиття системами протиповітряної оборони. Також її можуть запускати з мобільних пускових установок, які складніше виявити на етапі запуску. Під час атаки ракета розпадається на кілька бойових частин, тобто збивати потрібно кожну з них окремо. Якщо не зробити це, поки вона не розкрилася, пояснює в ефірі Радіо НВ Іван Ступак. Військовий експерт, колишній співробітник СБУ, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. В той же час військовий експерт Павло Нарожний говорить, що наявні українські засоби протиповітряної оборони не зможуть дістати РС-26 «Рубіж» на перших етапах її польоту у верхніх шарах атмосфери. Для цього потрібні комплекси САД, яких немає на озброєнні Збройних сил України. Проте самі бойові частини рубежа здатна збивати ЗРК «Патріот». Станом на зараз відомо, що Російська Федерація має 521 балістичну міжконтинентальну ракету морського та наземного базування. Станом на хвилину записання цього відео по всій Україні знову була оголошена повітряна тривога, фіксувався запуск з того самого Капустиного Яру Астраханської області Російської Федерації. Тому не нехтуйте, будь ласка, правилами безпеки. Ракета летить досить швидко і виявляється вектор цієї ракети, куди саме вона летить, вже тоді, коли вона заходить на ціль. Не нехтуйте власною безпекою. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім вам за довіру, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони, зважайте на тривоги, дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.